Основна наша робота, це можна сказати, я їх ділю на три сервіси. Це дослідження кіберінцидентів, коли вже кібератака відбулася і в організації відбулося щось погане. Другий це попередження цих кіберінцидентів, це моніторинг активності мережевої, виявлення та повідомлення організації, спроба попередити ці кібератаки. І третій це розповсюдження інформації між організаціями, щоб вони могли себе захистити за допомогою нашої інформації.